шановні друзі, в ефірі на телеканалі Київ тижневик «Спорт». Літо у розпалі, універсіаду у Кванджу. Також сьогодні у випуску дивіться. Гімнаст Олег Вірняєв – найрезультативніший серед українських спортсменів на універсіаді. Він здобув 6 медалей, з них 2 золоті. Звідки він бере мотивацію для нових перемог? Київська влада продовжує курс на розбудову спортивних майданчиків, де зможуть займатися фізичними вправами усі охочі. Які плани КМДА у цьому напрямку? У Києві відбувся всеукраїнський чемпіонат зі спортивних танців на жердині «Креатив Арт Пол 2015». Чому пол-денс вважають спортом? Студентська збірна України доволі успішно виступає на 28-й всесвітній літній універсіаді, що триває у південно-корейському Кванджу. Протягом останніх 2 днів змагань ще мають розіграти 17 комплектів нагород, але вже сьогодні можна засвідчити, що серед українців є атлет, чий здобуток найвагоміший. Це гімнаст Олег Вірняєв. Із Кореї не з порожніми руками. На всесвітній літній універсіаді збірна України зі спортивної гімнастики здобула 8 медалей різного ґатунку. Якщо не рахувати бронзову нагороду у командних змаганнях, 2 золото, 2 срібла та 3 бронзи на рахунку Ігора Радівілова та Олега Верняєва. Самі соревнования, проведення, звісно, не на вищому рівні. Підготовка якась така непонятна, номера непонятні, деревня така, знаєте, теж... То есть, ну, все остальное, все, что касается спорта, все вроде бы прошло удачно. Универсиада всегда имеет свои хорошие составы, потому что мы всегда знаем, что японцы приезжают сильные. Найтитулованішим серед українських гімнастів із Кореї повернувся лідер збірної Олег Верняєв. У його індивідуальному активі 2 золоті, 1 срібна та 2 бронзові нагороди. Були ошибки, звісно, на коні досадна ошибка, але все остальное я доволен. Пройшов свою програму. Сделал брусь, это самое главное, и самая такая для меня дорогая медаль – это на вольных. То есть, сами понимаете, тяжело, ну и в общем, довольны, да. Задоволений виступом на всесвітній універсіаді і особистий тренер Олега Верняєва Геннадій Сартинський. Звісно, довольний. Медалі завжди приносять удовольствие і радість, тому що ми відстояли своє звання в многоборії, виграли ще брусья, ну і по пути ще завоював кілька медалей. Тому... Саме награждення медалями, то, звісно, це приємно. Успіх Олега Верняєва у Південній Кореї настільки вразив азіатську публіку, що японці вирішили навіть зняти про українського гімнаста фільм. Японці позвонили к нам в комітет, попросили в сентябрі приїхати, Японія сама, кореспондент, і зняти о ньому фільм, і взяти інтерв'ю, все. Із Японії просять розрішення, щоб ми розрішили на яке час, щоб вони приїхали. Вони чувствують, що це єдиний зараз гімнаст, так скажемо. Ну, не единственное, ну, несколько таких, которые могут бороться. Но Олег имеет преимущество перед всеми. Серед спортивних досягнень Олега Верняєва бракує лише нагороди олімпійського чемпіона. Аби вдруге потрапити на найпрестижніші змагання чотириріччя, гімнасту необхідно вже незабаром вдало виступити на чемпіонаті світу у Глазго. Цель зараз одна. Зараз ми будемо готуватися до чемпіонату світу, який буде у нас кваліфікаційний. Отборочные. Вот это самое главное. Сейчас будем усиливать программу, чистить. Вот это мы все посмотрели, здесь накатали. И то есть будем готовиться сражаться за первое место на чемпионате мира. Многоборье. Роман Сагай, Артур Коноваленко, телеканал Киев. Далі офіційна хроніка. На НСК «Олімпійський» відбулося засідання колегії Міністерства спорту за участі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Попри скрутні часи у державі, вітчизняний спорт потребує підтримки і розвитку. З цією тезою, схоже, погодилися усі присутні. Найближчим часом профільне міністерство проводитиме процедуру держзакупівель нового спортивного інвентарю для 19 видів спорту. Зокрема, і повного комплекту сучасного обладнання для спортивної гімнастики на олімпійську базу у Конча-Заспі. Також буде закуплено легкоатлетичне обладнання для НСК «Олімпійський», а також спортивні велосипеди, килими для борців, боксерські ринги, веслувальні човни, спортивну зброю та інший інвентар. Пріоритетне завдання, яке є у нас сьогодні в спорті, це, звичайно, підготовка до Олімпійських ігор. Не дивлячись на скрутний бюджет, ми все фінансуємо. 100% в 100, що передбачено. І я вітаю зусилля міністра в тому, щоб забезпечити українських спортсменів новим інвентарем, щоб провести ту реконструкцію, яку ми можемо зробити, і щоб підготувати належним чином українські команди не просто до участі, а до перемоги.
на Олимпийских играх. Необходимо развивать все это комплексно, начиная поэтапно с детского спорта, вернее, даже с массового спорта, со спорта для всех, с семейного спорта. Максимальная популяризация любых видов спорта в местах отдыха. Это те же самые спортивные парки, это те же самые спортивные площадки во дворах. И дальнейшее уже движение мы идем к массовому спорту в детских и юношеских спортивных школах. Стимуляция работы тренеров. А київська влада продовжить курс на розбудову спортивних майданчиків, де зможуть займатися фізичними вправами діти і дорослі, усі прибічники здорового способу життя. Сьогодні у спальних районах міста острівців здоров'я дедалі більше. І прищепити культуру занять спортом можна, не вигадуючи велосипеда. Які плани КМДА у цьому напрямку? Про них розповів під час річного звіту мер Києва Віталій Кличко. В місті, де є спортивний мер, місто повинно також бути спортивним. Ми в цьому напрямку працюємо, робимо все для того, щоб відкриваємо багато спортивних майданчиків. Зараз такий же самий, як і в Дегерпарку, відкривається в парку Дружби народів такий же спортивний майданчик. 100 таких майданчиків, про які ви говорите, з акцентом на воркаут, на популярний зараз напрямок, ми плануємо поставити протягом серпня і вересня місяця. Кошти виділені, таку роботу ми вже розпочали. Ну а далі про футбол. Андрія Ярмоленка визнано найкращим гравцем, а Сергія Риброва – тренером чемпіонату України 2014-2015 років. Опитування провела Прем'єр-ліга. Лауреатів попереднього сезону в Україні обирали за допомогою голосування у командах-учасницях чемпіонату України, а також серед уболівальників. Андрій Ярмоленко у минулому сезоні провів 26 матчів у чемпіонаті, забив 14 м'ячів, а за системою гол плюс пас набрав 26 очок, що свідчить про його ефективність. Що ж до Реброва, то він повернув динамівцям чемпіонство після 6 років невдалих спроб. До того ж, динамівці жодного разу не програли суперникам у золотому для себе чемпіонаті України. Клуби української прем'єр-ліги у посиленому режимі вже готуються до наступного ювілейного 25-го чемпіонату України. Сьогодні ми звернемо увагу на команду з Донецька, яка базується у Києві. Через відомі причини «Олімпік» перебуває у приймах, може тому він наробив галас у букмекерському середовищі попереднього сезону. Хай там як, а сумнівні матчі залишилися у минулому чемпіонаті. Що ж попереду? Репортаж Дмитра Шамановського. Команда Романа Санжара – однієї з перших серед українських клубів вийшла з відпустки. Свій дебютний сезон у прем'єр-лізі донечани провели неоднозначно, проваливши весняну частину чемпіонату. Той колектив, той дух, який у нас був в першому кругі, він пропав, тому що у кожного були свої задачі, і хлопці себе бачили, ну, скажімо, в інших плюс. Ми потрапили в важкі умови, а для того, щоб терпіти, потрібна як би така ідея. От її не було, тому нам було важко, а майстерства у нас не вистачає. Опит, звісно, ми приобрели, але сказати, що я на якісь речі дивлю як-то по-другому, ні. Єдине, що помінялась команда, і за короткий срок построїти нову команду і підготувати її до чемпіонату буде дуже-дуже непросто. У програмі підготовки донечан до нового сезону не було передбачено закордонних зборів. Лише щоденні тренування та контрольні ігри. Нікуди не вирішили їхати. Во-первых, тут проще приглашати хлопців, відправляти хлопців. Тому спарринг є, поля є, це для нас найголовніше. Все працюють, всі хочуть грати, вже заскучали трохи за футболом. Працюємо в двохразовому режимі. Ось трохи ігри так даються. Всі під нагрузкою, всі роботи, всі настроєння. Через відомі причини «Олімпік» поки не може повернутися до рідного Донецька. Минулого року команда базувалась у столиці і поки вносити якісь корективи в місці своєї дислокації не збирається. Поки ми базуємося в Києві і нікуди переїжджати не збираємося. Поки у нас є поля, тобто ми договорились по полям, вони у нас є, для нас це найголовніше. Тому нікуди поки переїжджати не будемо. Якщо будуть проблеми з полями, тоді, звісно, ми вже для себе цей будемо. Новий чемпіонат стартує вже наступної п'ятниці. Деякі матчі «Олімпіка» з минулого сезону потрапили під підозру УЄФА та ФФУ. Проте конкретних висновків керівні футбольні органи досі не зробили. Звісно, допускаються помилки, і цих помилок мільйон. І в кожній грі можна знайти ці помилки. У нас команда, яка вийшла з першої ліги. Звісно, хлопці помиляються, але я як тренер впевнений, що вони помиляються з-за того, що у них не вистачає майстерства. А кто-то в этом, наверное, хочет увидеть какой-то подтекст и начинают трактовать, что это все специально. Это бред.
ребята просто... Премьер-лига – это достаточно серьезный уровень. Мы, молодая команда, вышли в премьер-лигу, и ребята просто ошибаются. Я своим ребятам верю. Если там проводится какое-то расследование, пусть оно проведется, и как можно, наверное, быстрее, потому что время идет, там, расследование какое-то ведется, разговора много, а конкретики вообще нет. То есть лично мы вообще ничего об этом не знаем. Это все то, что пишется, то, что говорится. Лично с нами никто не общается. Никаких разговоров нет, а я как тренер, конечно же, мы заинтересованы, чтобы побыстрее прошло это разбирательство и общественность об этом узнала. Дмитро Шимановський, Данило Городецький, телеканал «Київ». У столиці відбувся другий щорічний футбольний турнір на призи Олександра Шпакова, видатного дитячого тренера, який виховав цілу плеяду професійних футболістів, серед яких і володар золотого м'яча Андрій Шевченко. Цього року у ньому взяли участь команди вихованців Олександра Олександровича, 76-го року народження, 85-го і збірна «Динамо». Учасники грали за коловою системою, а переможця визначали за кількістю набраних очок. Зрештою, перемогу святкувала команда випускників 1976-го року народження. Як дитячому тренеру дуже приємно, що хлопці пам'ятають. Були хороші у нас моменти. Отрицательные моменты. Но все равно, раз ребята собираются и продолжается этот турнир, он уже проводится второй раз, значит, что-то в душе у ребят осталось. Сан Саныч, что человек в действительности от Бога, то есть тренер от Бога, который воспитал целую плеяду высококлассных футболистов. То есть, ну, только что стоит только Андрей Шевченко. Поэтому все ребята благодарны, но я в частности, как бы, завжди отримую удовольствие від того, що приїжджаємо, вместе общаємося. А у чемпіонаті України з американського футболу визначилися учасники плей-офф. Наприкінці регулярної частини чемпіонату справжні видовища подарували своїм шанувальникам київські команди – «Слов'яни» і «Бульдоги». Домінувати на полі не вдалося жодній з команд. На перший план у таких матчах виходить витривалість. На початку суперництва «Слов'яни» з усиллями Дмитра Захараша реалізували тачдаун, але через порушення правил суддя його не зафіксував. Команди комбінували, багато комбінували, вели боротьбу на кожному клаптику поля, але втілити свою перевагу в очки не змогли аж до завершальної чверті. Після двохвилинного попередження слов'янин Іван Волошин відпасував на Святослава Роговця, і той заніс м'яча до залікової зони бульдогів. У підсумку 7-0 на користь слов'ян, і у півфіналі вони зіграють з чемпіонами України київськими «Бандитами». Іншу пару склали бульдоги ужгородські «Лісоруби». Стадія плей-офф запланована на вересень. Киевские команды всегда принципиальны по отношению друг к другу. Один город, один вид спорта, поэтому такие матчи, они всегда очень напряжены. Наверное, это самая валидольная игра за последний сезон. В принципе, нападение, защита у обеих команд равны. Там молодой состав, здесь более опытный. Поэтому, ну, боролись за каждый дюйм, но результат всем известен. Опыт победил. Останній з могікан. Денис Бірінчик після переходу у професіонали перегорнув чергову сторінку історії українського аматорського боксу. Він став останнім представником української боксерської Dream Team, яка протягом двох олімпійських циклів успішно виступала на світових аренах. Тепер Бірінчик – боксер-промоутерської компанії K2 і чекає на свого першого суперника на профірингі. Це може трапитися у серпні під час вечора боксу, який відбудеться орієнтовно в Одесі. Підбір суперників вже не моя проблема, зізнається Бірінчик. Мне сказали, что это мне не должно волновать. Сказали, иди, мужик, тренируйся. У нас являются, можно сказать, Dream Team первопроходцы. Я, в принципе, уже успел понаблюдать за Василием Ломаченко, Евгением Хитровым. И за всеми. Шелестюк, Гвоздик, и там можно их перечислять, Усик. Я думаю, что я там буду как рыба в воде и быстро адаптируюсь к этим условиям профессиональным, потому что я являюсь преемником профессионального бокса. Ну а сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з незвичним видом спорту – полденс. У буквальному перекладі – спортивні танці на жердині. У Києві відбувся всеукраїнський чемпіонат «Креатив Артпол-2015».
Колись у популярному дитячому телефільмі «Пригоди електроніка» герой Миколи Караченцева Урі видав фразу, яка стала крилатою «Де у нього кнопка?». Здається, якщо б ці дівчата шукали кнопку у чоловіків, вони б знайшли її без проблем завдяки своїм танцям на пілоні. Пілон – це єдиний тренажер, який формує всі групи мишц і практично діє і на розтяжку, і на силу. Ви можете звернути увагу, які у нас дівчинки всі красиві, підтягнуті. Ну, є к чому йти, є к чому стремитися. Вони бачать, що це спорт, вони бачать, що відкривається і женственність у дівчинок, ну і, відповідно, красиві фігури і спортивні. Є фізична підготовка сильна. И как на самом пилоне, так и дополнительно в спортзалах. Это, без этого нельзя танцевать на пилоне. То есть нужно обладать физической силой, подготовкой. Но в целом здесь танцевальная хореография очень сильная. Поэтому танцевальная база важна, может быть, даже больше, чем полденс. Цей чемпіонат був не схожий на попередні турніри. У самій його назві закладений відхід від стандартів і стереотипів. Це креатив арт-пол. У цьому напрямі пол-денсу переважає хореографія, творчий підхід, звичайно ж, обмежений певними критеріями. Це креатив арт-пол, тому, відповідно, це хореографія, актерське мастерство. Тому це більше стойки, це більше хореографічні постановки, стойки силові, ну, менше трюків. Хореографія – це саме танцювальна составляюча часть номера любого. Це переходи від пілону до пілону, це танець в партері, це з'єднання елементів, це пластичність, це артистичність, це все в місті. Навіть неозброєним чоловічим оком можна бачити хореографічну цінність номерів, яка змушує дивитися виступи, не відриваючи погляду, і забути, на якому ти світі зараз перебуваєш. Чи, може, то прокидається вічний поклик пращурів, який у сучасному світі скромно звуть інстинктом? У будь-якому разі не просто стримати бажання стати співучасником цього спортивного дійства. Чоловіків воно вражає. Якщо його це впечатляє, то це дуже здорово. Якщо мужчина в цьому бачить пошлість, значить, це мужчина бачить в цьому пошлість. Якщо в цьому мужчина бачить естетику і красоту, значить, він бачить естетику і красоту. Це говорить про те, що цей мужчина або во всьому бачить естетику і красоту, або він вискує везде во всьому пошлість. Ну, як би я так вважаю. Це просто взгляд кожного мужчини, своє личне мнення. Коли ви робите номер, ви розумієте, що ви справляєте враження на тих глядачів, які є шанувальниками цього виду спорту? Звичайно, це моя улюблена справа, я цим живу, це обожнюю. Добре, що у суддівській бригаді не було чоловіків, вони б наставили оцінок. До слова сказати, виступи оцінювали по трьох компонентах. Артистизм, тобто акторська майстерність, володіння предметом, тобто пілоном, і, власне, хореографія. Це змагання, в першу чергу, по екзотік полденс, тобто має, в першу чергу, оцінюватись хореографія, подача, артистизм, зовнішність також відіграє не останню роль, це все в комплексі. Робить хороший танець. Экзотик в том, что это определенного вида хореография, определенного вида партер, стойки у пилона, не на пилоне, у пилона. Хореография это преподается на стрипах, то есть на специальных каблуках высоких, да. Там есть специальная техника на скосах, то есть, ну, своя специфика направления, поэтому он такой, так и называется экзотик. Вопрос по ходу, почему не танцуют в балетках? Почему нужны... Неинтересно, все могут танцевать в балетках, а на каблуках не все. Навряд чи у будь-якому іншому виді спорту можна знайти змагання на підборах. Вони додають виступам видовищності. Сьогодні статистично невідомо, чи сприяють заняття пол-денсом особистому життю, чи навпаки це червона ганчірка для другої половинки. У будь-якому разі жінкам подобається реалізовувати себе на пілоні, поєднуючи спорт і мистецтво. Смотря, що дівчинка вибере. Якщо вона вибере спортивну составляющую, більше йде в пол-спорт, либо вона вибере артистичну хореографію, там, да, составляющую, там, екзотик, є арт-направлення. От этого уже будет ее целеустремленность развиваться. Либо больше женственности разовьется, либо больше мускулатуры. Даже непосвященному зрителю очевидно, что это серьезная подготовка, и это не легко. Это, безусловно, зрелищно и собирает всегда очень много публики. Это, конечно, есть на что посмотреть. Оскільки у чемпіонаті взяли участь представниці Білорусі, він набув статусу відкритого. Та ще й суддя з хореографії з Новосибірська. Це свідчить про високий рівень організації змагань. Вконтакте, в інтернеті, да. І вирішили спробувати свої сили в українському чемпіонаті. Ну, тому що він такий більш офіційний. С регламентом, с правилами, судейством. То есть все прозрачно.
и белорусам разрешили участвовать, то есть он открытый. Мы, конечно, следим за тенденциями соседей, у себя, безусловно. У себя мы что смогли, в общем, уже показали, хотелось показать себя еще где-то, и это, конечно, интересно. Уровень очень неплохой, прекрасная организация, мы, в общем, очень довольны, практически никаких нареканий, ну, очень приятно участвовать, на самом деле. Нисколько не уступает, поверьте. Очень приятно смотреть, что уровень везде одинаково полезный, одинаково интересный, и есть очень яркие запоминающиеся номера, как на всех чемпионатах, на всех соревнованиях. Вот. И я не могу сказать, что здесь хуже или лучше, я также сижу впечатленная, как и везде. Мені дуже подобається. За підсумками змагань у категорії «Новачки» виграла Поліна Бородавкіна, серед любителів Маріанна Марченко і у категорії «Профі» Наталя Павлюк. Руслан Свірін, Роман Томашевський, телеканал «Київ». Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися. Тож, дякую за увагу, хай щастить!